Підтримки чекала, але так і не дочекалася. Такими словами, військовий Віктор Віленко описує допомогу Іваничівської громади для захисників 14-ї Волинської бригади. Там він служить вже не один рік. Але вперше за тривалий час перебування на фронті звернувся за допомогою до місцевої влади. Його підрозділ нагально потребує спецобладнання для зв'язку. Вартує воно близько 250 тисяч гривень. Тільки було сподівання на допомогу бюджету. Запевнили, що все буде добре. Віктор – сам мешканець Іванича, в минулому голова Іваничівської райради. Раніше із необхідним для підрозділу допомагали лише місцеві волонтери. Так як сума не мала, цього разу звернулися до громади, адже пристрій був конче необхідний, як кажуть, навчора. Тім у селищній раді оперативно допомогти підрозділу Віктора не просто не змогли, а ще й, розповідає військовий, навпаки, почали шукати відмовки і затягувати час. Тут немає такої можливості, щоб на тиждень там почекати, там два тижні чи цей, тому що люди гинуть вже. І ви ж не поясните людині, що от вибач, нема зв'язку, а цей там почекай, не вмирай чи ще що-небудь. Військовий каже, що після того, як відправив звернення на ім'я голови Іваничівської громади, дізнався, що вона пішла на лікарняний. А без неї виділити гроші на обладнання не можуть. Крім того, представники ради повідомили, потрібна ще низка процедур, які займуть зо 2 місяці. Якщо ви хотіли би допомогти, то навпаки мали вийти на контакт і сказати: хлопці, які там проблеми? Давайте скличемо сесії, треба то-то-то. А то розказувати, я там на лікарняному, бо мені сказали, вона на лікарняному, коли там вийде, коли ще щось. Розумієте, коли людина помирає, треба швидку допомогу їй, треба терміново. Тож потрібне обладнання влада Іваничівської громади так і не придбала. З яких причин цього не зробили, ми хотіли дізнатися у керівниці Лідії Томашевської особисто. Однак на наші дзвінки вона не відповідала. Натомість місцевий волонтер Ігор Маковський переконаний, голова не хоче допомагати військовим. Каже, з нею не раз про цю ситуацію говорили і він, й інші волонтери. Не може вона виділити кошти на закупівлю цієї антени, немає жодних шляхів законних, щоб це би їй дозволило зробити. Хоча інші громади знаходять законні шляхи, як закупляють дрони. Виділити фінансування з бюджету громади на потреби військових не складно, але оперативно не вдасться, ділиться досвідом керівник департаменту економічної політики Луцькради. Щоб купити обладнання за бюджетні гроші, слід провести закупку за державною процедурою. Має сформуватися рішення сесії про виділення коштів з бюджету. Це рішення перед сесією має розглянути якась депутатська комісія, наприклад, бюджетна. Хоча це, навіть якщо вони не підтримують, то все одно питання піде на сесію. Далі сесія голосує. Депутати поголосували за, то кошти виділені. Загалом ця процедура триває мінімум місяць, найчастіше місяць-два. Гроші виділяють конкретному розпоряднику, надсилають на певний рахунок. Після цього проводять тендер, купують обладнання і передають військовій частині. Тож, як бачимо, місцева влада може і мусить допомагати армії. Іваничівські ж волонтери неодноразово нарікали на те, що Лідія Томашевська саботує допомогу війську і відмовляється купувати необхідне за бюджетні гроші. На одній із сесій в очільниці громади запитали про це публічно. Відповідь була: ми не маємо права виділяти кошти з бюджету. А оці всі автомобілі, що ви возите, я цитую голову, ви за них будете давати відповідь ще в СБУ. Повірте, це сказала мені голова. Додамо, що левова частка податку і зарплат військових, які мешкають в громаді, поповнює місцевий бюджет. Хоча пояснювати сьогодні, чому громади мають усіляко допомагати ЗСУ, є зайвим. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал.